Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді електропила від торгової марки Yamamoto, модель ECS3526. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна вказана потужність цієї пили 2600 Вт, довжина пильної шини 350 мм. Пилка також має автоматичне змащення ланцюга та автоматичне охолодження. Ну, мається на увазі стандартно, як всіх стоять кричатки для охолодження. Вага даної пили 4 кг 106 грам. Шина має дійсно 350 мм. Як бачите, комплектується якісним ланцюгом типу Орегон. Зуб іде гартований, тому що він темно-синього кольору. Плюс форма зуба квадратна, як суперштіль. І самі по собі ланки мають перфорацію. Це зроблено для того, щоб легше змазувати шину. Фіксується шина на дві шпильки. Шпильки самі по собі калені, гайки звичайні. Також ця пилка має швидке натяжне. З такими натяжними я ще не користувався. Покажу, як виглядає натяжне. Бачите, ніяких винтів немає. Є ось такий ричаг. Як бачите, механізм зроблений весь із металу. Тут стоїть потужна пружина і підпружинює шину. І ось цей упор впирається в задню частину шини, тобто він постійно сам шину піддає вперед. Якщо ланцюг розтягнувся, ви просто попускаєте дві гайки, і ця потужна пружина постійно буде сама шину підсовувати вперед. Ну, з такою реалізацією я ще не користувався. Подивимось, як воно себе покаже в тесті. Також в пилці є з'ємні упорні зуби, масляний бак розташований зверху, і у пилі є оглядове вікно для контролю рівня масла. Дана пилка зроблена по техніці безпеки. Якщо ви її в руки берете, вона просто так не включиться без додаткового нажаття ось цього запобіжника. Включилася і так само не фіксується. Це так само техніка безпеки. Ну що ж, хорош трандіти, давайте послухаємо, як вона працює. А що тут слухати? Давайте потестуємо. Так, давайте спочатку подивимося, як пилка себе веде на брусі 100 на 100. Ну, можливо, комусь для будівництва треба. Як бачите, не відчуває. Так, ускладнив, 4 бруса зліпив докупи. І давайте подивимося, як вона справиться з цим завданням. Як бачите, давив я її спеціально, задавити її важко, і саме головне, що натяжка ланцюга не падає. Я думав, що це натяжне справлятись не буде і буде падати натяжка ланцюга, а натяжка ланцюга тримається. Ну що ж, підключив її і попробуємо, як вона з такими бревнишками буде справлятися. Як бачите, без проблем ріже і без проблем цією пилкою так само можна в домашніх умовах заготовлювати дрова. І саме головне, ще раз покажу, що цеп не провисає, тобто натяжне це нормально, я спочатку думав, що буде шляпа, ні, друзі, нормально, і цеп не провисає, тобто натяжне це нормально роботяще. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, добрався до щиток. Хочу зразу показати, що щитки мають пази для притирки, і щитки безпосередньо зафіксовані на спеціальні пружини. Коли закінчується щітка, пружина не додавлює до кінця і двигун таким чином відключається. Так, що ми тут бачимо? Великий масляний бак, плюс дуже добре, що шестерні йдуть металеві. Ось бачите, шестерня, ось від якоря так само йде передача металева. Є своя ванна для змазки. Упорний вал, який крутить зірочку на двох підшипниках. Тут підшипники
тут підшипник. І, як бачите, змазки тут достатньо, претензій немає. Кнопка стоїть сама проста, таку кнопку можна знайти на будь-якому ринку. Так, добрався до двигуна, хочу показати, як виглядає якор. Претензій немає, бачите, біля колектора все замотано такою спеціальною ниткою бандажною, пролаковано. Це зроблено для того, щоб від центробіжної сили не зрушували свідки. І, як для електропили, цієї намотки вистачає з головою. Саме головне, що все пролаковано. І у верхній частині також, як бачите, лак блистить, претензій також немає. Так, покажу, як виглядають катушки статора. Ну, претензій немає, як бачите, є пластикові тримачі, які тримають витки. Витки всі пролаковані, і між катушками і корпусом достатньо місця для того, щоб охолоджувалось. І саме головне, що катушка була зафіксована до корпусу ось разом з цим дифузором. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що тут, друзі, сказати? Враховуючи цінник, нормальна роботяща пила, претензій немає. Єдине, щоб я тут додав так само захисний кожух. Ну і звичайно, хотілося б бачити ключик трішки побільший. Так, пила нормально працює, якщо з розумом не перегрівати, слідкувати за ланцюгом, то спокійно її хватить для дому, для власної заготовки дров. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.